Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. До ремонту обласного кардіоцентру сьогодні залучили спеціалістів зі Львова. Про це розповів головний лікар Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру Андрій Кланца. За його словами, перетворення закладу в сучасний серцево-судинний центр триває близько 3 років. Проєктування і будівництво розділено на кілька черг. У першій черзі – колишня поліклініка диспансеру, у якій завершуються основні будівельні роботи. Наразі на ремонт витратили 32 мільйони гривень. На 3-му поверсі реконструйованої будівлі кардіоцентру працюють проєктанти зі Львова. Головний архітектор проєктів Наталя Зінчук каже, у планах збільшити місткість приміщення. Ми збільшуємо суттєву площу цього об'єкту, збільшуємо кількість ліжок в стаціонарі, допрацьовуються величезні операційні, збільшуються консультативні кабінети для надання послуг і в царині кардіології, і загальнотерапевтичні, і приводиться все до сучасних вимог, до сучасних норм. Поки у нереконструйованій частині приміщення розташовується денний стаціонар і поліклініка. За словами головного лікаря диспансеру Андрія Кланца, проєктування і будівництво розділено на кілька черг. Зараз роблять першу чергу. Це колишня поліклініка диспансеру. Зроблено не тільки зовнішнє упорядження і внутрішнє стіни поштукатурні, а замінені всі комунікації. Абсолютно жодної старої труби чи кабелю немає, все абсолютно нове. Ліфтові групи замінені на нові, вентиляційне обладнання сучасне і яке відповідає сучасним санітарно-гігієнічним вимогам. Тобто все приводиться до необхідного на сучасний рівень і на те, щоб воно відповідало не тільки, скажімо, старим якимось умовним нормам, а все ж таки європейським нормам по наданню допомоги пацієнтам серцево-судинного профілю. За планами, у цьому приміщенні буде розташоване відділення, де надаватиметься невідкладна допомога всім жителям Хмельниччини з кардіологічними проблемами. Лікар говорить, що під час будівництва були внесені корективи. За проєктом, який в першу чергу був створений, вартість будівництва була близько 32 мільйонів гривень. Проте в ході оцих, скажімо, змін, бачення, що приміщення не відповідає сучасним нормам, відповідно, потрібно було вносити певні корективи. Цього року використано, вже закінчено використання коштів по першому, скажімо, етапу, і це 30 мільйонів гривень повністю освоєно, ті, які мали бути освоєні. Другим етапом треба буде завершити коригування проєктної документації, воно завершене, і провести подальшу закупівлю будівельних послуг. Замовником реконструкції виступає комунальне підприємство архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької облради. Його директор Володимир Сельський каже, перший пусковий комплекс планується ввести в експлуатацію в наступному році. Кошти беруть з місцевого і державного бюджетів. Для завершення робіт і введення в експлуатацію першого пускового комплексу необхідно порядку 85 мільйонів гривень. В тому числі більше 27 мільйонів – це медичне обладнання, устаткування. А інше – це складається обладнання і роботи, власне, по самій будівлі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Без тепла та з 13-тисячним боргом за газ. У такій ситуації опинився прикутий до ліжка житель села Чернелівка, що на Красилівщині, Борис Сніцер. Звідки у чоловіка взялися борги і чи зимуватиме він у теплі, розбиралися наші кореспонденти. Борис Сніцер через травму хребта уже понад 20 років прикутий до ліжка. У хаті, де живе, має і централізоване водопостачання, і газове опалення. Для оплати цих благ, каже чоловік, користувався субсидією. Додає, в березні він отримав разом із пенсією 7 тисяч гривень субсидії, які використав на лікування дружини. Через тиждень, розповідає Борис Сніцер, прийшов рахунок за газ з боргом в 11 тисяч. Тут приходить Наталя, яка по газу від цієї, контролер. Якова Наталочка, я тебе попрошу, у тебе ж є попереднє? Вона каже, є, давай візьми, сліжи. Яка в мене заборгованість там, що вони мене хочуть? Вона взяла, постала, пару минут вона взяла, пересчитала, каже, що вони у вас хочуть? 20 кубів ще є економії. Того ж дня, розповідає Борис Сніцер, газівники знову до нього навідалися відрізати газ за борги. Відрізали вони той газ через місяць. Це, я говорю, це верх всьому. Через місяць приходить мені
Вони сказали, тут бумажку мені десь лишили, 11 тисяч, це все правильно, показник той. Через місяць десь приблизно приходить мені бумажка 13 670 чи 770, не пам'ятаю. Ціле літо, розповідає Наталя Латюк, соціальний працівник села Чернелівка, її підопічний Борис Сніцер шукав правди. Згодом таки зібрав кошти та погасив борг за газ. Став замерзати. Два колорифери, один, другий, став грітися. І почали вже просити всіх інстанціях. Всякими путями, такими-сякими, ну, гроші він знайшов. Гроші він знайшов і розчитався. Борис Сніцер не розібрався з монетизацією субсидії, тому й потрапив у боргову яму, каже Ніла Островська, голова Красилівської міської тергромади, до якої входить село Чернелівка. Він тоді неправильно зрозумів, що ці кошти – монетизація субсидії, що якщо їх отримати, їх треба одразу нести і платити за газ, не допускати боргів. Ми намагаємось завжди допомагати людям, особливо в такому стані, як він. І на сесію міської ради було винесено таке питання про надання матеріальної допомоги. 5 тисяч гривень було виділено з міського бюджету. Наразі газівники підключили газ до плити, а от котел використовувати заборонили, розповідає Борис Сніцер. Заплатив, і тут почала карусель. А вам треба прийдеться котла міняти, а вам витяжки, а вам треба до теплого дому, а вам треба те. Я, знаєте, це... Знаєте, як воно дає, так тим більше мені, так і людині лежачі. Котел в оселі Бориса Сніцера використовувати небезпечно, каже прес-секретарка ПАТ «Хмельницькгаз» Леся Андрейко. На сьогоднішній день борг повністю сплочений. Працівниками Красилівського відділення АТ «Хмельницькгаз» газопостачання відновлено, але до газової плити, оскільки газовий котел знаходиться у аварійному стані. Тому необхідно придбати автоматику безпеки, яку працівники Красилівського відділення встановлять безкоштовно, для того, щоб убезпечити безпечне споживання газу даним споживачам. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Цьогоріч Хмельницький стане першим містом в Україні, де відкриють новорічну ялинку. Зараз у середмісті Хмельницького тривають завершальні роботи з облаштування різдвяного ярмарку та встановлення головної ялинки. Про це каже начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Як готують місто до новорічних свят, бачила наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. Головну ялинку встановлюють біля кінотеатру Шевченка. Там ж і облаштовують різдвяний ярмарок, розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Тривають останні приготування до відкриття різдвяного ярмарку, і ми вже вперше в Україні стартуємо, скажімо, таку символічну дату, початок зими, 1 грудня. На вулиці Проскурівській встановлюють додаткову ілюмінацію. На неї з міського бюджету було виділено більше 200 тисяч гривень. Сама ялинка також буде прикрашена кульками. Ми засвітимо вогні головної ялинки і усю вулицю Проскурівську, на якій з'явиться додаткова ілюмінація. Силами комунальних підприємств «Міст світло» та «Зелене господарство» закуплено додаткові світлодіодні фотозони, які будуть розташовані на вулиці Проскурівській, в парку Шевченка. Відновлені ці фотозони і фігури світлодіодні, які були закуплені минулого року. Також ілюмінація ялинки – буде працювати інша програма, тобто там є біля 70 програм, кожного року ми змінюємо. Засяє головна ялинка 1 грудня о 19:00. Для хмельничан та гостей міста влаштовують зимове шоу «Зірки запалюють ялинку» біля кінотеатру Шевченка. На відкритті різдвяного ярмарку виступатимуть «Моторола», «Станза», «Зворотня дія», «Грейс», «Марина Круть». Родзинкою зимового шоу стане виконання фінальної пісні «Усіма зірками», яка написана спеціально для різдвяного ярмарку, додає Артем Ромасюков. Перше, саме на відкриття різдвяного ярмарку і засвідчення вогнів головної ялинки ми збираємо усіх хмельницьких музикантів на одній сцені в такому великому святковому концерті. Родзинкою, мабуть, цього ярмарку і, зокрема, відкриття стане те, що фінальною піснею буде новостворена, написана пісня саме для різдвяного ярмарку хмельницькими музикантами. Організатори впродовж різдвяного ярмарку планують презентувати шоу-програми, оригінальні фотозони та сюрпризи, говорить Артем Ромасюков. Триватиме різдвяний ярмарок у Хмельницькому до 19 січня. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.